Харва Шамлар, доброго вечора. На телеканалі АТР Булгунь. Інформаційна програма. Я з вами буду проводити ще 2 години до 9 вечора. В цьому блоці ми говоримо з нашим гостем студії Олександром Курбаном. Центр протидії інформаційним агресіям. Правильно? Вже зустрічалися в цій студії. От на кілька інформаційних агресій традиційно, яка у нас пов'язана з безпековою військовою штукою. Є звіт РНБО про те, що інформаційні агресії відбуваються і навіть по вакцинації по ковіду, от сьогоднішні дані. Давайте з несподіваного для мене ці позавчорашні занепокоєння Німеччини використанням українцями байрактарів на Донбасі, тобто засудження навіть. І здавалося б, світ, навіть якби Україна провела військову кампанію, звільнила би власні території, світ би мав би тільки вітати і підтримувати. А тут йдеться мова про стримування, і то там, де не загинув жодний російський найманець, там просто зруйнували, здається, якусь частину інфраструктури військової. З чим це пов'язано? Що це за позиція Німеччини і чи очікувана вона була для вас? Ви знаєте, в принципі, це особливо ніколи не артикулювали, але за весь час цієї війни Європа не продала нам жодної артилерійської системи, жодних там видів озброєння і таке інше. Єдине, хто нам допомагав, там Литва нам боєзапаси ще старі радянські передавала і таке інше. Ані Франція, ані Німеччина і таке інше, вони не продавали нам новітні озброєння. Причому це робилося принципово демонстративно, коли у німців... Я вас переб'ю. Одна справа країнам не продавати, і це можна пояснити, що вони посередники в нормандському форматі, да, і якби вони мають бути над схваткою. А тут йдеться мова про засудження України, яка на своїй території обороняється. Це взагалі що? Ну, це продовження цієї тези. Тобто спочатку не давати, а потім, відповідно, таким чином реагувати. Позиція європейських країн, зокрема Німеччини, в принципі і Франції, це максимально пригасити цей конфлікт, щоб не палало. А як воно там далі буде розвиватися, під килимом їх вже це не цікавить. Їм головне все це пригасити. І будь-яке застосування, будь-яка активізація, чи то українська сторона, скажімо так, це активізує, чи то російська сторона, для них це, так би мовити, серпом по горлу по Мінському процесу. Для них це порушення, бо вони ж не тут, вони ж там з своєї колокольні все це бачать. І тому оце, що відбулося у зв'язку з атакою Байрактара, це для них це дійсно порушення Мінських угод, нормандських угод і таке інше, бо починається новий етап активізації, бо в дійсності ми поки що не усвідомлюємо того, що сталося. Це дійсно переходить на новий етап конфлікт. Піднімаються ставки, піднімається рівень технологізації цієї війни, і це дуже важливий момент. Давайте спробуємо з точки зору все ж таки пропаганди інформаційних воєн, собі уявити. Як собі тоді та ж Німеччина уявляє позицію і вчинки України в разі, коли не Україна починає застосовувати силу? Тобто починається з того боку. Як має Україна діяти в цьому випадку? От просто перестати стріляти? Так. Справа в тому, що Німеччина свого часу, в 20 столітті, вона пережила дві страшні війни, які забрали значний відсоток населення. Але це було настільки давно, що вони вже про це забули. Якщо аналізувати зараз мілітарні настрої в тій же самій Німеччині, вони на дуже низькому рівні. Армія в них по факту слабенька. І так. От експерти кажуть, що техніка застаріла, танки, артилерія, системи і таке інше. Підготовка особистого складу теж вона дуже слабенька. Тобто вони розраховують на колективну безпеку, на НАТО, на Сполучені Штати Америки, на корпус, який там знаходиться. Продовжуємо на невеличкий. Переходимо на пряме включення. Просто у Ольги Богомолець у нас на прямому зв'язку небагато часу для того, щоб включитися. Вона вже на зв'язку. Ольга Богомолець, народна депутатка України в попередньому скликанні і заслужена лікар України, відома лікарка. Пані Ольго. Всім доброго вечора і доброго здоров'я. Доброго вечора. Сьогодні з'явилося в інформаційних повідомленнях звіт українського РНБО про те, що кампанії по дискредитації вакцинації відбуваються з боку Російської Федерації по українських мережах, зокрема по телеграм-каналах. Як ви вважаєте, чи є прямий зв'язок між цими інформаційними атаками і низьким рівнем вакцинації в Україні?
абсолютно однозначно можу сказати, що люди сьогодні, на жаль, готові вірити в будь-які нісенітниці. І те, що я чую як лікар, як мама 4 дітей, як вже перехворівша на ковід і вже вакцинована, мені просто на голову не налазить. Тому що коли дівчата молоді вірять в те, що якщо вони вакцинуються, вони потім не народять дітей, я хочу зараз скористатися цими хвилинами ефіру і сказати до всіх дівчат звернутися. Не вірте в нісенітниці, тому що вагітність абсолютно ніяким чином. Вакцинація не може вплинути на зачаття чи на вагітність. От інші речі можуть вплинути. І тютюнопаління, і алкоголь. Про це ніхто не згадує, всі чомусь бояться вакцинації. І черги в центрах стоять, і лікарі падають вже знесилені, тому що у них не вистачає ні сил, вже ні знаєте, життєвих навіть сил, не те що професійних, боротися з ковідом. Тому є вакцини. Будь ласка, вакцинуйтеся, не бійтеся. Щодо того, хто, власне, робить цю кампанію, мені складно сказати, бо я не відстежую, власне, звідки приходить інформація, але дуже рада тим, що 80% українських медиків, українських лікарів, вони вакциновані. І знаю багато антивакцинаторів, які нарешті змінили свою думку і вже вакцинувалися. І запрошую всіх зробити цей крок. Вакцина дає тимчасову дію. На що б вона не подіяла, навіть імунітет вона дає тимчасовий. Тому боятися, що вона зробить якусь шкоду вашому організму, абсолютно немає підстав. Пані Ольго, чи у вас є пояснення? Я не шукаю, не хочу почути від вас якихось раціональних. Можливо, у вас є пояснення до цих ірраціональної віри в те, що от ви навели приклад з вагітністю. Багато є інших аргументів, яких там один аргумент, що не досліджені вони досі, бо вони нещодавно з'явилися, вони свіжі. Є там і інша аргументація, що в країнах, де вакциновані, все одно є сплеск. Наводяться іноді якісь приклади статистики британські, які потім перевіряєш, але їх насправді не існує, і люди не бачать простих пропорцій, рівень захворюваності там, де вакциновані. Навіть у нас є в Україні хороший приклад Моршина, через що є багато фотожаб навіть в мережах, де 74% населення вакциновані, і нема сплеску, нема тяжких хворих, і нема шпиталізації. От з чим пов'язано загальне ставлення, таке містичне до вакцин? З низьким рівнем загальної культури і обізнаності. На жаль, рівень загальної освіти в Україні, загальної освіти і культури, він не відповідає ніяким європейським стандартам. І саме тому, що люди не обізнані, не довіряють фактам, а довіряють нісенітницям. Тому і виникає мракобесія. Мракобесія є там, де не вистачає фактичної інформації і довіри. Є оця віра в нісенітниці, плюс є недовіра до влади. І в комбінації вони дають такий, на жаль, дуже тяжкий результат, а платять за це люди своїм життям. І тут треба чітко для себе зрозуміти, що якщо ти будеш думати дуже довго, то можна до наступного дня народження не дожити або не побачити своїх онуків. І найкращий, знаєте, антидот проти цього, я думаю, що українська нація вийде більш свідомою після цієї пандемії, це, на жаль, похорон близьких людей. От він працює абсолютно бездоганно, і хотілося б, щоб не такі аргументи тяжкі бракували. От коли ховають колег, ховають друзів, ховають близьких людей, тоді починають задумуватись, а може все ж таки варто вакцинуватися. Так варто вакцинуватися, не очікуючи, що хтось з ваших близьких помер. На вашу думку, чому недовіра до влади, вона екстраполюється тоді на недовіру до медицини? І чи пов'язано це ще оця недовіра з тим, що українці і самі знають, що не так важко, наприклад, знайти шляхи купівлі підробних сертифікатів вакцинації? Як взагалі ви дивитеся на цю проблему? Знаєте, це взагалі, для мене особисто, то така
шокуюча ситуація, яка в черговий раз дає цей загальний портрет національної свідомості, на жаль, несвідомості. Тому що я стикалася з тим, коли мені на початку цього процесу телефонували мої знайомі і кажуть: слухай, ну ти ж в медицині все можеш, зроби нам фальшивий сертифікат. І кажу: ви розумієте, кому ви дзвоните з такими питаннями? Не кажучи про те, що ви шкодите собі. Це все одно, що зашморг собі, знаєте, самому на шиї зав'язувати. Але уявіть собі ситуацію, що ви все ж таки порозумнішали і змінили думку. І ви вирішили, що ви хочете вакцинуватися. Для цього вам треба піти в поліцію, написати заяву про злочин, для того, щоб було рішення суду, для того, щоб ви могли вакцинуватися. Тобто я не знаю, яка ще нація настільки несвідома до захисту власного здоров'я, у кого ще вистачає здорового глузду, не кажучи вже ще про людей відомих, робити фальшиві сертифікати. Це не просто фальшивий папірець, це папірець, який може вбити людину і який несе небезпеку суспільству. Причому хтось це замовляє, хтось це робить, і хтось на цьому заробляє гроші. Давайте схаменіться. Якщо ви вже такі заядлі антивакцинатори, просто будьте чесними антивакцинаторами. Ходіть пішки, не їздіть в транспорті. Але до такої ступені бути самим собі ворогами, це просто неможливо. Тобто просто не спрацьовує інстинкт самозбереження. Інстинкт самозбереження починає працювати, коли поряд помирає людина. І таке запитання, можливо, воно не дуже сподобається, бо на нього важко відповідати будь-кому з фахівців. Але як лікар, який спостерігає за цією епідемією, чи можете спрогнозувати, чи взагалі це можливо, скільки ми проживемо в такому стані, в стані такої небезпеки і пандемії ще? От можна передбачити, скільки може протривати? Звичайно, для мене зовсім не складне запитання, тому що я люблю математичні моделі і взагалі як до охорони здоров'я і до реформування потрібно відноситись виключно з точки зору математичних моделей. На сьогоднішній день для того, щоб чітко спрогнозувати, скільки часу ми будемо знаходитись в стані стресу, нам потрібно знати, скільки у нас є вакцинованих і скільки людей вже перехворіли. А інформації про тих, які перехворіли, у нас є наразі лише ті, хто були в лікарні, і ті, хто робили тести. Якщо взяти загальну світову статистику, то серед інфікованих лише 20% попадають в лікарні. Тому серед тих людей, які були в лікарнях загальної кількості за час пандемії, нам потрібно помножити на 5, додати або вилучити, тобто додати тих, хто були вакциновані, але якщо вони не хворіли, і тоді ми отримуємо загальну кількість людей, які мають тимчасовий імунітет в суспільстві. І от коли ми будемо мати імунітет на рівні 80%, ті, які перехворіли і безсимптомно перехворіли, або з лікарнею перехворіли, і ті, які вакциновані, але не хворіли, от як тільки ми будемо мати 80% в популяції, тоді, якщо вірус за цей час не сформує новий штам, а він обов'язково сформує новий штам, і ковід перейде в сезонні грипи, буде це у нас, я думаю, що через рік, тому ще наступний рік ми будемо продовжувати жити в таких самих умовах. І тут важливо відноситись до цього як до іншого виміру життєвого і навчитись співіснувати разом з вірусом. Вірусна цивілізація значно мудріша, старіша і потужніша, ніж людство. Тому ми вірусам потрібні як господарі для того, щоб вони могли реплікуватися, розмножуватись. У вірусів не стоїть завдання нас знищити, ми їм також потрібні. Тому потрібно навчитися співіснувати разом з вірусами, пам'ятати прості правила. Пам'ятаєте, руки треба мити, ми не забуваємо, руки потрібно дезінфікувати, робити це правильно, маску потрібно носити. Не для власного захисту, а з поваги до інших, бо ти можеш бути несвідомим, неінформованим носієм, і ти можеш заражати інших людей. Якщо ти поважаєш інших людей і бажаєш їм здоров'я, то ти тримаєш відстань і одягаєш маску про всяк випадок, щоб не нести ніяких ризиків. Ну і, звичайно, вакцинуватися і виконувати
ті рекомендації, які визнані в світі. Тоді не буде ніяких у нас проблем, і якби власне люди дотримувалися цих простих правил, то не було б потреби в таких жорстких локдаунах. Пані Ольга, ну той же вірус грипу, ми щороку маємо нові штами, і по аптеках з'являються завжди нові варіанти вакцинації, і це рекомендації з міжнародні протоколи, це щорічна вакцинація. Ми що, будемо в такому ж режимі жити, як з грипом, чи все ж таки... Звичайно, ковід перейде в режим сезонних грипів. Дякую. Це була Ольга Богомолець, заслужена лікарка України і народна депутатка минулого скликання. Ми говоримо далі з Олександром Корбаном про протидію інформаційним безпекам. Давайте продовжимо цю тему, з якою зупинилася з пані Ольгою. Потім повернемося до Байрактарів. До речі, є новина про приєднання Франції до позиції Німеччини з засудження. А що робити з цими телеграм-каналами і розповсюджувачами фейкових новин? Ми бачимо всі нові транспорти доступу до фейкових новин. І іноді дивно чути від людини, яка може сказати, що вона не читає, взагалі не цікавиться політикою. У мене серед друзів так є, не дивиться ні телевізор, не читає інформаційних сайтів, але причому завжди цитуєш якийсь телеграм-канал, і це спотворює ще більше розуміння в голові людини того, що відбувається. Чи цьому не можна протидіяти? Це як ковід, і ми з цим будемо просто жити, і поступово кожна людина виробить для себе цю гігієну інформаційного, чи не виробить? Як це буде виглядати? Ну, от ви самі того не розумієте, ви просто попали в 100% в центр мішені, порівнюючи ковід з пропагандою. Насправді пропаганда, вона діє так само, як і віруси. І навіть є таке поняття, як медіавіруси, як ментальні інформаційні віруси і таке інше. І боротися з цими, ганяючись за кожним окремим вірусом, розчавлюючи його, спростовуючи. Є неефективно, так? Є абсолютно неефективно. Це все одне, що з вітром боротися. Ми маємо боротися так само щепленням. А щеплення ми маємо щеплювати в себе інформаційну стійкість, медіаграмотність. Скажімо так, ми маємо розбиратися в цих. Ми маємо створити в нашій країні велику кількість альтернативних інформаційних джерел, щоб у нас було критичність мислення, щоб ми мали багато різних джерел і вибирали, аналізували і таке інше. Бо одними заборонами ми тимчасово ми можемо це зробити. А у випадку з соціальними мережами, з телеграм-каналами ми взагалі там нічого не можемо зробити. Телеграм-канали, якщо ми хочемо з ними боротися, їх треба просто блокувати телеграм-канал, тоді щось можна зробити. Окремо вважатися як в Росії недемократичним. Це Росія любить через Роскомнадзор блокувати всі ресурси. Чи ви вважаєте цей спосіб задовільним і прийнятним для України? Тимчасово. На період якоїсь там гострої боротьби, протистояння, але в цілому треба будувати систему. З такими речами треба боротися системою, а не разовими заборонами. Бо разовими заборонами і такими ж самими методами боротися з росіянами, якими борються вони з нами, ми не потягнемо. У нас немає стільки грошей, у нас немає стільки армій, таких армій ботів, як вони роблять. Це ж проблема не сьогоднішнього дня, а в епоху відсутності мереж навіть інтернету в світі теж існували різні газети. І люди розуміли, наприклад, що Нью-Йорк Таймс була респектабельною газетою, яка друкує перевірену інформацію. А Нью-Йорк Пост – це така жовта газета, або Сан британський, це таблоїд, в якому не обов'язково може бути перевірена інформація, і там гонити за сенсацію. І для людей, які ухвалювали рішення, завжди було прийнято, на які джерела посилатися, і які сприймати, а на які ставитися як до розваги. З іншого боку, світ інтернету і мереж оцей кордон між споживачем інформації і створювачем, він його почав руйнувати, бо створювач може з'явитися звідки завгодно. Сам собі створюєш, в Тік-Току набрав мільйони підписників, і ти вже створювач контенту. І от тут з'являється вже така складність, як цю медіаграмотність прививати взагалі, як це має відбуватися, яка технологія, це в школі ви з 1 класу проводите уроки медіаграмотності, хто їх проводить, до речі. Я думаю, що це ж проблема не українська тільки, а взагалі світова зараз, тим більше ви були розповідали до ефіру на безпековому форумі, я думаю, ця інформаційна складова є такою важливою частиною цієї гігієни. Як в світі
запропонують боротися з цими вірусами? Варіантів дуже багато різних, бо ситуації не однакові. Ситуація з інформаційною безпекою в Україні і, скажімо, в Латвії, або в Естонії, або у Франції, в Німеччині, вони докорінно відрізняються. І тому в кожній країні треба окрему модель боротьби вибудовувати. Але основний алгоритм, він дуже простий. Потрібно, знову ж таки, формувати, прищеплювати населення. Прищеплювати треба з дитинства. Психологи, скажімо, проводять в школах навчання з медіаграмотності. Це в Сполучених Штатах Америки, в багатьох країнах Європи. У нас починається зараз, до речі, слава Богу, що воно почалося. Тобто це треба формувати культуру споживання медіа, культуру споживання інформації нормально. Бо ми зараз, знаєте, нагадуємо любителів фастфуду. Бо те, що зараз знаходиться в соціальних мережах, це такий інформаційний фастфуд, або є такий термін постправда. От ми зараз з вами споживаємо переважно більшості постправди. Це щось середнє між брехнею і правдою. Тобто це брехня, яка загорнута в дуже красиву обгортку, правдоподібну і таке інше, подається нам, і ми її споживаємо, не розуміючи, що ми ковтаємо отруту. Так от, треба, щоб у нас це розпізнавання було не скільки на ментальному рівні, скільки на підсвідомому. Щоб ми з самого початку розуміли, що якщо ми знайшли цю інформацію з такої газети, то це 90% що це неправда. Якщо ця інформація подається в дуже такому емоційному забарвленні, то це може бути, це перше пересторога, що це може бути неправдою. Якщо цю масово з'являється ця інформація, її там постять, тиражують і таке інше, то щось тут не те. І це треба виховувати. Це треба, знаєте, як свого часу боролися з неграмотністю. Курси, на це виділяти ресурси і таке інше, і боротися. Бо інших засобів, ніякі центри протидії, ніякі там заборони і таке інше, вони дають тільки тимчасовий ефект. Допоки ми не сформуємо в нашого населення культуру споживання інформації, цивілізовану західну культуру інформації, ми нічого не зможемо зробити. Ну, а як діти, є одна така теза, що раціональні аргументи погано діють там, де сприйняття є ірраціональне, там, де емоційно сприймається більше. І по різні речі ми можемо бачити, правда, останнім часом закид, якщо про вакцини, в бік прибічників вакцини, що вони дуже агресивно налаштовані до антивакцинаторської частини, але тут же йдеться мова, хтось пояснює це якимось магічним мисленням, такою дуже близькою до культури, довіри. Тут ще є поняття не довіри до влади, а довіри до там сусіда, або тому хтось сказав, і це пов'язано з тим, що українці ніколи не сприймали владу як власну, а завжди колонізаційну. Які аспекти тут домінуючі, з якими можна боротися, а які, в принципі, є частиною для будь-якого світу, коли емоційне сприйняття стає важливішим за раціональне? По-перше, я хотів би зазначити, ви абсолютно невірно зазначили, що українці, вони більш емоційні, ніж, скажімо, там наші західні партнери і таке інше. І тому емоції, на жаль, це сама велика проблема. А в принципі, я можу вам сказати таку річ, яка, можливо, скажімо так, на негатив налаштує, але це правда. Коли людина приймає рішення, на 90% за неї приймає її підсвідоме, наші страхи, архетипи, все те, що у нас закладалося, напрацьовувалося століттями і таке інше. І такі 10% наших рішень – це наша раціо, це наш персональний досвід. Відповідно, той, хто вміє достукатись до наших оцих 90, може керувати нами. Згадайте, Лао Цзи сказав, той, хто дратує тебе, той може тобою керувати. Так от, сьогодні ті, хто запускає ці інформкампанії, медіавіруси, антивакцинатори і таке інше, бо це цілеспрямовані кампанії, я чітко це бачу по технологіях. Це саме вони звертаються до нашого підсвідомого, збуджують найбільші страхи, розкрутять, розводять нас на емоції. Головна мета будь-якої інформаційної атаки – розвести нас на емоції. Чим сильніше емоції... можна робити з нами все, що завгодно. І абсолютно, да. Тобто людину, яку ввели в стан когнитивного дисонансу, а це найвища мета інформаційної атаки, з нею робити можна все, що завгодно. Вона дезорієнтована, вона не знає, що робити. І перше ліпше раціональне рішення, яке їй пропонується, вона за нього хапається і реалізує. І саме по такій схемі налякали, вкинули дезінформацію і таке інше. Люди роздратовані, люди злі, люди налякані і таке інше. І тут їм з'являється проблема, що Модерна, Pfizer, там тромбоз, і тут з'являється Спутник Ві.
А він не дає побочних ефектів. Він і не лікує, але не дає побочних ефектів. От вам класичний приклад стратегії інформаційної кампанії Росії, яку вона проводить під маскою антивакцинаторів, руху цього антивакцинаторів. Причому не тільки по Україні, це по всій Європі відбувається. Давайте повернемося до байрактарів і використання їх. Вперше це використання було, да, байрактарів? Ну так, використовували в основному з розвідки. Так, щоб вони несли бойові завдання, цього ще не було. Так. І от бачу, що Франція приєдналася до позиції Німеччини. І от це теж в частині саме інформаційної безпеки ми можемо сидіти в цій студії, коли тут багато було експертів, і завжди там розмірковуємо, а як буде з мешканцями східних у нас територій, у яких в голові все, що завгодно відбувається, бо вони не можуть визначити, хто почав війну. І от ми бачимо, як нам допомагають наші друзі зрозуміти, хто почав війну. Тобто засудження ідеї української сторони за використання на українській стороні проти російських найманців, які всі визнають, що вони є російськими найманцями, використання байрактарів з метою, і ми бачили, що навіть не було там загибелі цих найманців, було зруйнування там кумулятивний заряд, які з гаубицю цього знищили. І як на це реагувати? Знаєте, в давньому Римі казали, якщо не розумієш ситуацію, подумай, кому це вигідно. Чому саме Франція і Німеччина це заявили? Бо вони дуже зацікавлені в створенні російського газового хабу. Північний поток-2 і таке інше. Бо Німеччина сидить вже на цьому хабі, а Франція хоче до цього приєднатися і намагається якось в це влізти. І відповідно вони максимально, ну скажімо так, наскільки це дозволяє міжнародні там ці правила, ситуації і таке інше, вони максимально намагаються зробити приємно для Росії в тому плані, щоб допомогти їм повернутися в сім'ю цивілізованих народів і, зокрема, по ситуації по Донбасу. Тобто тут чітко видно, скажімо так, от такі дипломатичні речі, міжнародні речі і політика. Тобто тут ніякої війни, тут ніяких інших речей. Тут чиста політика, причому економічна політика, причому зав'язана на газі. Згадайте, що у нас Європу трясе вже майже місяць через те, що Росія застосувала газову зброю, вибачте. От. Все це зав'язано саме на цих речей, бо там суперприбутки, на цьому зацікавлений великий бізнес Франції і Німеччини, і більше нічого, абсолютно нічого тут іншого. І яким чином засудження України може допомогти зі створення газового хабу, і, до речі, якого газового хабу, що ви маєте на увазі? Справа в тому, що якщо запуститься Північний поток-2 і Газпрому вдасться не 50% мати транспортних можливостей, а повністю контролювати через якісь там створені німецькі компанії, підконтрольні і таке інше, то Росія зможе контролювати постачання газу, зайняти значну частину долі ринку газового Європи і контролювати ситуацію за допомогою газу. От подивіться, що зараз відбувається з Молдовою. Почалися проблеми, Росія їх притиснула, і вони вже висувають політичні до Молдови. Да, абсолютно. Які? Значить, послабити тарифні вимоги, пригальмувати рух в бік Європи, пригальмувати процес асоціації Молдови з Європою і таке інше. Тобто повертайтесь, друзі, не хочете замерзати, повертайтесь. До речі, вітаю Молдову, вони зараз почали вже отримати газ з Голландії. Мені дивно, чому Україна не хоче допомогти нормально нашим. Хіба ми не хвалилися з тим, що ми допомогли Молдові? Справа в тому, там дуже специфічна ситуація. Так, ми погодилися і таке інше, але в нас дуже великі складності. Давайте не забувати, що у нас ще справа судді і таке інше. Тобто у нас певні такі проблеми з Молдовою є, да. І Молдова може сприйняти це як такі намагання хабаря такого дати, щоб вони заспокоїлись. Там дуже складні речі. Но тим не менше. І от, скажімо так, яке завдання перед собою бачать європейські політики, зацікавлені в співпраці з Росією? Послабити імідж Росії як агресора, бо вони не можуть
напряму зараз збільшувати обсяги співпраці з Росією, бо Росія в обличчі всього світу агресор. Треба знімати з неї цей негативний імідж. А як це можна зробити? Зробити агресором Україну. І відповідно оця тема з атакою Байрактарам – це дуже класна тема для того, щоб звинуватити Україну в ескалації конфлікту в Донбасі. І от вони її намагаються використовувати. А в основі цього лежать, знову ж таки, економічні інтереси. Має було запитання, яким чином має діяти Україна на ці реакції таких потужних партнерів, як Франція і Німеччина? А нам своє робити. Треба виводити. Ви бачите, реакція є. По соцмережах, в інформаційному просторі. Там такий гвалт йде, такий галас підняли. Тобто треба цей процес активізувати. Виводити Байрактари на чергування, бо кожний постріл з того боку, він коштує нашим життя і здоров'я нашим військовим і нашим громадянам. Росію ми не зможемо кількісно перемогти. У нас немає такої кількості гарматного м'яса і заліза, як в них. Але ми можемо їх перемагати технологічно. І от завдяки Байрактарам. Згадаємо нещодавню війну в Карабасі, яка була виграна значною мірою за рахунок таких технологій зброї 5-6 покоління. Тобто це той крок, той шаг, той напрямок, за яким має зараз йти Україна. Не дивитися на те, що нам там каже Франція, Німеччина. Шановні, у нас є класна зброя, вона класно працює. Продовжуємо в цьому напрямку. Нам своє робити. У нас ворог. До Франції, до Німеччини він не дійде. Нам його зупиняти. І тому ми не маємо на цьому зупинятися. Треба продовжувати. Треба нарощувати дипломатичний тиск, інформаційний тиск на світовому рівні. От коли нас звинуватили в тому, що в нас Байрактар долбанув по цій гаубиці російській, треба було підняти хайп нам. А що російська гаубиця там робила? А чому вона обстрілювала наші населені пункти? От. І таке інше. Треба переходити в наступ. Я маю на увазі, чи можливо бути якісь більш жорсткі відповіді? Ми бачимо, там в Туреччині 10 послів дозволили собі сказати Ердогану, що Османа Кавалолю, людину, яку вони називають ставленником Сороса в Туреччині, судять от за всякі події ще по Єзі парку. І от було рішення Європейського суду, і посли європейські лише нагадали турецькому лідеру, що не можна перетворювати рішення Європейського суду на політичну справу подальше. І Ердоган так взяв і сказав, що ви оголосить персона нон грата. Хоча тут ситуація контроверсійна, дійсно, посли нічого такого нового для Туреччини не сказали. А тут, як діяти дипломатично? Чи мають бути жорсткі відповіді, навіть якщо це Німеччина і Франція? Знаєте, а що нам, як нам от реально допомогла Німеччина і Франція в цій війні? Був мінський формат. Меркель пару раз телефонувала Путіну, коли він вже був готовий запускати війська на територію України. Але це такі загальні речі, які вони просто зобов'язані були робити, бо вони геополітичні лідери цього регіону. Зброї вони нам не продавали і навіть хайп піднімали, коли ми отримали це діло, коли ми це застосували. Тобто, знаєте, це такі союзники, які, добре, що вони є, але якщо б їх не було, нічого б страшного не було. Тобто, ми маємо навчитися відстоювати свої інтереси. Якщо нас притискають, якщо нас вимагають якісь речі, ми маємо аргументувати і гнути своє. Як сказав свого часу один англійський прем'єр-міністр в 19 столітті, що немає постійних союзників, є постійні інтереси. От у нас є інтереси. І якщо вони співпадають з точкою зору там певних країн і таке інше, ми з ними дружимо, ми з ними співпрацюємо і таке інше. Якщо ні, шановні, вибачте, це ваша проблема. Ви можете висловлювати нам стурбованість, ви можете все, що завгодно нам говорити, нам своє робити. Ми воюємо з росіянами. У нас гинуть наші громадяни, а не ваші. Тому, вибачте, тримайте ваші рекомендації при собі. Так, але ви сказали, що це частина кампанії по зняттю з Росії іміджу агресора такого. І санкцій. І поступово санкцій. Це таке інформаційне тло, на якому має відбуватися. І якщо Німеччина і Франція свідомо включилися в цей процес, то хіба можливо цьому протистояти? І не можна сказати, що вся Німеччина, вся Франція свідомо включилася. Окремі. Це ж не якась частина там маргінальних французьких політиків, які їздять до Криму. Да? Це офіційні Міністерство закордонних справ. І це то дуже бентежить.
Звичайно, це дуже нам вже час висловлювати стурбованість, і до цієї стурбованості додавати нагадування, про що говорили в Мінську в 2015 році, про що постійно говорили в Мінську, про що говорили на зустрічі в нормандському формату. Бо політики, вони мають таку здатність, знаєте, в них, як у дівчат молодих, така поганенька пам'ять. Вони дуже забувають свої обіцянки, вони забули вже про Будапештський меморандум і таке інше. Тобто треба їм постійно про це нагадувати і наводити приклади, наводити аргументи. Тобто у нас має бути активна, якщо не агресивна зовнішня політика в плані дипломатичному. Чи може Україна дозволити собі агресивну політику, коли фінансово залежить від таких союзників і партнерів на Заході? Фінансово ми, перш за все, залежимо від наших американських союзників, бо вони більше всього в нашу оборону вкладаються, допомагають. Ну, зрозуміло, і Європа теж. Але справа в тому, є різниця між просто стояти і мовчати, коли тобі нав'язують якусь думку, і аргументувати, захищати свої позиції. Це не означає, що ми маємо відправляти до біса послів німецьких, там, французьких і таке інше. Ми маємо просто аргументувати і наполягати на своїй позиції. Зрозуміло, що в межах дипломатичного етикету, в межах певних там правил і таке інше. Це абсолютно можливо, це абсолютно припустимо, і це нормально. Чому Польща може наполягати на своїх? Вони там такі хайпи в Європарламенті піднімають і в всіх цих комітетах, захищаючи свої інтереси. Вони рівноправні члени Європейського Союзу. Да, ну Польща не воює за Росією, і інші країни не воюють, а ми воюємо. Ми маємо постійно Європі нагадувати, що ми сьогодні та лінія оборони, яка тримає російську орду від нападу, вибачте за таке порівняння, від нападу на Європу. Ми цих, скажімо так, не зрозуміло кого з Сходу тримаємо, щоб вони... Бо якщо здамося ми, наступне буде Польща, наступне будуть там країни Балтії, які вже не зазнають цієї тиску. От поляки це дуже добре розуміють, що після України будуть вони. Тому вони самі наполегливі зараз, наші союзники, адвокати. На останнє, чи не бачите ви в якомусь протиріччі минулого тижня на саміті міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі німецька міністерка робить заяву, яка шокує всіх про те, що Росія має зрозуміти, що в разі агресії в Балтії або в Чорному морі НАТО може застосувати силу, і це каже представниця німецького уряду. І потім минає тиждень, і німецька сторона, вже інше міністерство, засуджує Україну за використання на українській території зброї проти російської агресії. Як це поєднується в одній німецькій голові? Все дуже просто. Це політика. Це політика, це інтереси, це особливості тем, специфіки і таке інше. Це все залежить від обставин. От, до речі, ви згадували, там 2 тижні тому я був на безпековій конференції в Ризі, і на самому початку була така панельна дискусія, виступав колишній командувач військ США в Європі Бен Годжес. І мені дуже сподобалося, як він прокоментував ситуацію, що відбувається на кордоні Польщі, Білорусі, Литви і таке інше. А він здивовано каже: шановні, що відбувається? Кілька сотень мігрантів штурмують ваші кордони, а ви ходите розводите руками. Та там же ж робити, там нема чого робити. Вивели поліцію, вивели армію, шуганули їх, і все буде нормально. Тобто він відверто, так от чітко по військовому в лоб, особливо не, скажімо так, от стримуючись, ну, зрозуміло, дотримуючись політесу дипломатичного, говорив конкретні речі. Так і саме і ми маємо говорити. Конкретні речі і ставити на місце цих політиків, які занадто, скажімо так, поблажливо ставляться до Росії. Тоді нас будуть поважати, бо поважають впевненість, поважають силу, поважають аргументовані позиції і таке інше. А якщо ми будемо просто сприймати аргументи з того, з нами ніхто не буде рахуватися. Дякую. Олександр Курбан, Центр протидії інформаційної агресії. Ми поговорили сьогодні про 2 агресії. Одна з боку європейського була по засудженню застосування Україною байрактарів на Сході проти російських найманців, а друга – це російські ж агресії в інформаційних мережах, зокрема в телеграм-каналах, протидії вакцинації, фактично створенню тої ситуації з пандемією, яка спостерігається зараз, в тому числі в Україні. Залишайтеся з нами далі за МАН. Після того знов повертаємося до студії Бубин. Дякую.